Керівники об'єднань співвласників багатоквартирних будинків Тернополя зустрілися із надавачами послуг, щоб вирішити, як працювати в умовах відсутності газу, електроенергії та води, каже голова правління ОСББ Тернополя Сергій Лупак. Нам треба знати, як ми маємо діяти в разі надзвичайної ситуації. Бо якщо щось стається завжди в будинку, співвласники куди звертаються? Звертаються до голови правління ОСББ або в чат будинку. Чому нема світла, чому пропала вода? Якщо десь буде пошкоджена магістраль, що ми маємо робити з теплоносієм? Що ми маємо зробити з холодним водопостачанням, чи каналізацією, чи з освітленням? У Тернополі планують створити єдину систему подачі тепла і води, каже головний інженер «Тернопільміст-теплокомуненерго» Віталій Гробенюк. За його словами, в місті об'єднають котельні, які працюють на газі та на альтернативному паливі. Підприємство за допомогою міської ради проводить роботи щодо об'єднання локальних теплових мереж в одну єдину теплову мережу. Що це дає підприємству? Ми можемо згенеровану теплову енергію на інших об'єктах подати на ті об'єкти, де виникне надзвичайна ситуація. Тобто це один з елементів підходу до роботи в критичних умовах. Наступний етап – це є збільшення генерації на альтернативних видах палива. Головний інженер Тернопільського міського району електромереж Володимир Кучмій розповідає, якщо бракуватиме електроенергії, можуть обмежувати потужність. Втім, планових вимкнень, каже, не застосовуватимуть. Складені так звані графіки обмеження електроенергії, потужності при дефіциті електричної енергії. Туди включені всі будинки, всі об'єкти, крім об'єктів критичної інфраструктури. Це не значить, що з правої сторони будинок світить, з лівої сторони будинок не світить, будуть відключені всі можливості, але час, дата і яку потужність треба буде знімати, це все буде на протязі 5 хвилин і вказівці диспетчера, яка залежить від оперативної системи, від оперативної обстановки в Україні, тільки в місті Тернополя. Заступник міського голови Тернополя з питань інфраструктури Владислав Стемковський розповів, у разі відсутності енергоносіїв насамперед забезпечуватимуть діяльність об'єктів критичної інфраструктури, зокрема пологових будинків і лікарень. То ми забезпечимо теплопостачання пологового будинку, ми забезпечимо електропостачання операційних, реанімаційних. Тобто в нас є механізми, інструменти, як ми забезпечимо, щоб самі потрібні об'єкти функціонували. Але в місті Тернополі 230 тисяч населення, в умовах тому, що 2/3 проживає найбільше в багатоповерховому житловому фонді, функціонувати жити не зможе. Тому насправді кожен, хто має голову на плечах і відповідальність, повинен розуміти, що якщо є ймовірність таких ситуацій, то родина в селі, якась навіть хата, якщо можливо вона не житлова, але там якась жила там дід чи бабці і так далі, ви повинні мати можливість забезпечити туди перевезення туди родини на декілька тижнів. Владислав Стемковський каже, у тернопільській громаді планують закупити генератори, які допоможуть забезпечити теплом об'єкти критичної інфраструктури. У Тернополі зареєстровано 650 ОСББ, які обслуговують 1700 будинків. Кожне об'єднання має створити резервний фонд, щоб мати кошти на випадок надзвичайних ситуацій, каже директорка приватного підприємства «Благоустрій» Галина Гепко. Людмила Путькалець, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.